Створення так званої кульки артішок забирає в середньому 4 години. Тетяна Власенко каже, головна ідея – не використовувати клей. Скріплює елементи іграшки булавкою у формі цяшків. Останні роки я роблю текстильні шари. Це не моя придумка. Я техніку знайшла в інтернеті, як воно робиться. Просто переробила, як мені подобається. І вони знайшли відгук в серцях людей. На Фейсбуці я запостила свої ці кульки. Тетяна Власенко закінчила відділення текстилю факультету декоративно-прикладних мистецтв Львівської національної академії мистецтв. І хоча виготовлення іграшок для ялинки для неї не основна робота захоплення, вона у цій справі знається, пояснює майстриня. За її словами, обмін власноруч виготовленими новорічними прикрасами навіть став традицією у театрі молоді. Я працюю в театрі, люблю театр. І основна моя робота тут, але як хобі, як захоплення, текстиль завжди все життя зі мною разом і поряд. І якась така склалась традиція, вона почалась з того, що ми збираємось з моїми колегами, подругами і робимо одне одного на Новий рік, на Різдво маленькі іграшки або якісь речі, які ми даруємо одне одному. Це може бути символ року з китайського чи східного гороскопу, чи просто якісь маленькі приємні речі. Тетяна наголошує, що цю кропітку справу може опанувати кожен охочий. До того ж, за бажанням можна брати не дуже складну форму ялинкової кульки. Найдорожчий елемент за грошима – булавки-цяшки, каже Тетяна. За цю банку таких булавок майстриня заплатила 800 гривень, бо прагне одразу поповнити запаси всього необхідного, а не купувати щоразу. Для початку треба підібрати тканини. У цьому випадку я взяла тканини одного гатунку, це віскоза сатинового плетення з додатками, вона така блискуча. Підібрати багато тканин не треба, достатньо декілька кольорів, які гармонують одне з одним. Ось з цих тканин спочатку я нарізала 6 сантиметрів. Ще залежить від того, якого розміру, діаметру у вас куля. Вони бувають дуже-дуже різні. Я вам зараз покажу. Оця куля маленька, це 8 сантиметрів в діаметрі. Це основа. Куля з пінопласту. Я знаходжу полюс. Трохи менша відстань, тому я беру трохи менший стразик. І буду його вколювати на куточок тепер. Так ми проходимо всі ці слої з одного боку, з іншого боку, а потім ми накриваємо, робимо таку стрічечку, і ми маємо ось такий новорічну кулю. Крім цих кульок-артішок, Тетяна Власенко виготовляє з тканини фігури рибок, іграшкові ялинкові шишки та інші предмети для прикрашання новорічної ялинки. Герман Дубінін, Андрій Варіонов, новини на Суспільному, Запоріжжя.